Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежиттю. Команда Трампа готується до переговорів. Команда Байдена готується до пенсії. А Фіцо з командою готується отримувати слово з 3 букв – газ. Ми ж з вами готуємося оглянути найважливіші новини тижня, що минає, у вже традиційних підсумках. Софія Трощук, Богдан Опока. А ще Трамп з новими санкціями проти російської нафти, Фіцо, який організовує зустрічі та не приходить на них, ну і Байден зі своїм звітом. Та почнемо з іншого американця. Сенатор Марко Рубіо, номінований Дональдом Трампом на посаду державного секретаря США, заявив, що для припинення війни в Україні обидві сторони мають піти на поступки. Під час слухань у Сенаті Рубіо зазначив, що нереалістично очікувати, що Україна зможе повністю витіснити російські війська на позиції до початку вторгнення. Він також підкреслив, що Росія не зможе захопити всю Україну, оскільки українці демонструють хоробрість і рішучість у захисті своєї країни. Рубіо наголосив на необхідності реалістичного підходу та сміливої дипломатії для досягнення миру, зазначивши, що обидві сторони мають зробити поступки для досягнення балансу. Важливо, щоб усі були реалістами, мають бути поступки з боку Російської Федерації, але також і з боку українців. Також важливо, щоб був повний баланс з обох сторін, заявив Рубіо. Він також зауважив, що руйнування в Україні є надзвичайними і для відновлення країни знадобиться ціле покоління. Рубіо підкреслив, що офіційна позиція Сполучених Штатів має бути спрямована на припинення війни та забезпечення довгострокової безпеки України. І поки одні тільки починають планувати свою роботу, інші планують відпустки, а пан Джо Байден – пенсію, та чи заслужену. У своїй прощальній промові 15 січня 2025 року президент США Джо Байден підсумував досягнення своєї адміністрації, зокрема у зовнішній політиці. Він наголосив на зміцненні НАТО і підкреслив, що Україна залишається вільною, що стало можливим завдяки підтримці його уряду. Правда в тому, що від початку війни саме я стояв у центрі Києва, не він. Путін ніколи. Подумайте про це. Я єдиний головнокомандувач США, який відвідав зону бойових дій, не контрольовано військами США. Ми допомагаємо українцям зупинити Путіна. І тепер, майже через 3 роки, Путіну не вдалося досягнути жодної зі своїх стратегічних цілей. Йому досі не вдалося підкорити собі Україну, не вдалося порушити єдність НАТО і не вдалося досягнути великих територіальних здобутків. Джо Байден – це президент, який запам'ятався багатьом своїм курсом на відновлення традиційної міжнародної політики США. Але наскільки ця політика справді змінила порядок денний у світі? І найголовніше для нас – як саме вплинуло президентство Байдена на Україну? Байден, безумовно, поставив на порядок денний багато тем, важливих для нашої країни. З іншого боку, були і певні моменти, які викликали критику – від зеленого світла для Nord Stream 2 до багатомільярдної військової допомоги Україні. Чи справді його підтримка була беззаперечною? Давайте розпочнемо спочатку. Байден обійняв посаду в січні 2021-го, коли ситуація в Україні була відносно стабільною, але напруженою. Росія вже захопила Крим, на Донбасі тривав конфлікт, проте чимало експертів тоді говорили, що США під керівництвом Байдена можуть відіграти важливу роль у протидії цій російській агресії. Перші 2 роки Байден активно відновлював альянси. Згадайте хоча б його зустрічі з європейськими лідерами та саміт НАТО у 2021-му. Для України це означало повернення США до ролі глобального лідера, здатного впливати на європейську безпеку. Але саме в цей період сталося дещо важливе і суперечливе – запуск Nord Stream 2. Так, Байден вирішив не накладати санкції на будівництво російського газопроводу, що обурило і Україну, і деяких європейських партнерів. Його аргумент – бажання покращити відносини з Німеччиною, але ж це, по суті, дало Росії додаткові інструменти тиску на Європу. Водночас Байден намагався балансувати. У 2021 році Україні надали військову допомогу на суму $275 мільйонів. Це включало протитанкові комплекси «Джевелін», системи зв'язку та амуніцію, але цього було явно недостатньо, враховуючи загрозу повномасштабного вторгнення. Коли Росія розпочала велику війну, Байден швидко став одним із ключових союзників України. Вже у лютому він оголосив про виділення $350 мільйонів на оборонну допомогу. І це був лише початок.
Протягом 2022 року Конгрес США схвалив кілька пакетів допомоги для України. Наймасштабніший із них на майже 40 мільярдів доларів. Включав не лише зброю, але й гуманітарну допомогу, підтримку економіки та розмінування. Байден став першим президентом США, який надіслав Україні «Хаймарс» – системи, що змінили хід війни. Але були й критичні моменти. Байдену закидали надмірну обережність. Наприклад, США довго не надавали Україні танки «Абрамс» і винищувачі. Крім того, постачання деяких видів зброї затримувалися через бюрократію. Це правда. І тут ми підійшли до питання санкцій. Адміністрація Байдена запровадила безпрецедентні обмеження проти Росії. Санкції торкнулися понад 1000 фізичних осіб, сотень компаній, банківського сектору, енергетики. Удар по російській економіці був значним, хоча й не катастрофічним. Байден став тим, хто об'єднав Захід. Саме завдяки його зусиллям Україна отримала підтримку не лише від США, а й від Європи, Японії, Австралії та Канади. Він організував зустрічі у форматі «Рамштайн», які стали майданчиком для обговорення військової допомоги Україні. І водночас Байден не завжди був послідовним. Наприклад, його адміністрація досі не запровадила санкції проти всього російського енергетичного сектору. Це викликало критику як в Україні, так і серед американських політиків. Тож, чи можна назвати Байдена ідеальним союзником України? Мабуть, ні. Але він став тим президентом, за якого США повернулося до ролі глобального лідера. І саме його адміністрація зробила Україну одним із центрів уваги світової політики. Тому бажаємо панові Байдену гарного відпочинку і їдемо далі. Адже якщо можна коротко описати цей тиждень для України, то це буде словосполучення «міжнародні візити». Український президент відвідав Польщу. Там Володимир Зеленський зустрівся з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Серед головних тем обговорення – подальша взаємодія, оборонна допомога, наближення справедливого миру та підтримка українців, які зараз тимчасово проживають у Польщі. Зокрема, Володимир Зеленський повідомив, що в Польщі, Німеччині та інших країнах, де перебувають українські громадяни, будуть створені осередки єдності. Говорили також і про потенційне членство України в оборонному альянсі. Звичайно, ми всі усвідомлюємо, що повний вступ України в НАТО буде можливий тільки після закінчення війни. Але на сьогодні, будучи президентом Республіки Польща і сусідом України, який з самого початку залучався у допомогу Україні після російського вторгнення, я одностайно із самого початку наполегливо вимагаю, щоб Україні країнами НАТО видали запрошення до членства в НАТО. Це був перший крок, пов'язаний вже з наданням реальних гарантій безпеки країнами Північно-Атлантичного альянсу. Цього тижня Україна також приймала поважних гостей. До столиці прибув міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, а вже ближче до завершення британський прем'єр Кір Стармер. З обома політиками українські президенти і дипломати говорили про посилення підтримки України, подальшу протидію російській агресії і ті виклики, з якими наша держава та Європа зустрічаються цього року. Україна та Велика Британія підписали всеосяжну угоду про 100-річне партнерство, яка посилює співпрацю в обороні, економічній та інших сферах. Згідно з договором, що Велика Британія надаватиме Україні щорічну військову допомогу на щонайменше 3,6 мільярда доларів, стільки, скільки буде потрібно. Сполучене Королівство розширить внесок у підготовку спеціалістів для української бойової авіації і допомагатиме з постачанням літаків, які перебувають на озброєнні країн-членів НАТО. Крім того, передбачене нарощування співпраці у сфері далекобійного озброєння, а також інвестицій в українське оборонне виробництво, зокрема дронів та артилерії. А от ключові теми, які обговорили під час зустрічі з німецьким міністром оборони Борисом Пісторіусом, це військова підтримка України, посилення протиповітряної оборони, постачання боєприпасів та закупівля українського озброєння і техніки за данською моделлю. Це кроки, які можуть посилити позицію України і примусити Росію до встановлення справедливого і тривалого миру. Також обговорили перспективи розширення спільних проєктів з вироблення та ремонту озброєння і техніки в Україні. Ми вирішили збільшити наші зусилля, щоб зробити нашу спільну європейську оборону кращою, зважаючи на виклики, з якими ми стикаємося з одного боку, з іншого боку, звісно, також щодо зміни адміністрації у Вашингтоні в найближчих днях. І особливо в тому, що стосується продовження підтримки для України та вашого сміливого спротиву російській агресії. Це честь бути тут знову. І ви зазначили раніше, що про цю колісну гаубицю 155-го калібру, яку ми позавчора представили
Це справді чудесний витвір інженерів, інженерної науки і власне, це дуже особлива система. Ми вже замовили 54, щоб задовольнити потреби України. І я думаю, що вони приїжджатимуть так швидко, як тільки можливо, бо це справді дуже ефективна, дуже мобільна система, яка допоможе вам значною мірою у вашій боротьбі, яка ще не завершилася. А от хто запропонував і обманув – це словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо. Спершу він запросив президента України Володимира Зеленського на зустріч для обговорення зупинки транзиту російського газу українською територією і використав для запрошення слова, що дуже нагадують російські наративи. Пане президенте, ваше рішення припинити транзит газу через Україну до Словаччини та інших споживачів завдають значної шкоди самій же Україні, Словаччині та іншим членам Євросоюзу. Це провокує низку реакцій, які не сприяють ні двостороннім, ні багатостороннім відносинам. Я не маю наміру реагувати на вашу недільну заяву, тому що я не маю наміру подальшої ескалації напруженості. Я хочу повністю зосередитися на врегулюванні ситуації, пов'язаної з припиненням транзиту газу. Як прем'єр-міністр Словацької Республіки я маю інші думки в кількох сферах, ніж ви представляєте. Перш за все, я не вірю в стратегію, згідно з якої продовження взаємного кровопролиття у війні в Україні веде до посилення позицій України в потенційних мирних переговорах. Всі навколо страшні миротворці. Орбан, який катається туди-сюди, сидить радісно в Москві і ставить ультиматуми Україні. Фіцо, якого неодноразово попереджали про те, що транзиту російського газу не буде, а тепер він теж дуже сильно миротворець і експерт з миротворчих питань. Якщо вони всі такі дуже миротворчі, перепрошую за велику тавтологію, просто це слово швидко визнають нецензурним, так здається, то чому найбільша війна у Європі з часів Другої світової досі триває? Що вони насправді зробили для миру? Не для підтримки своїх політичних амбіцій, не для Путіна, на чию дудку грає низка агентів у Європі, для справедливого миру і відсутності загроз для своїх країн. За словами Фіцо, зустріч політиків мала би створити хороші передумови для відкритої дискусії про постачання газу до Словаччини та інших країн через територію України. Далі словацький прем'єр каже: «Я також іншої думки щодо вашого рішення припинити транзит газу територією України. Моя позиція не єдина в Європі». Звісно, що не єдина. Ще Придністров'я сидить без газу, створюючи картинку для російської пропаганди, не приймаючи допомогу офіційного Кишинева, будучи оплотом руского міра на краю Молдови. Словом, український президент на таке звернення словацького прем'єра відповів лаконічно: «Гаразд, приїжджай до Києва у п'ятницю». Але прем'єр Словаччини відмовився їхати до Києва, щоб обговорити з Зеленським транзит російського газу. Про це повідомив віце-спікер парламенту Словаччини. Тож пісня «Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела» виходить не лише про кохання, а й про нереалізовані зустрічі політиків, що спершу пропонують і закликають, а згодом не приходять у понеділок по барвінок, фігурально висловлюючись. Але на цьому моменті нагадаємо собі важливі деталі. Україна припинила транзит російського газу 1 січня. О 7 ранку першого дня в інтересах національної безпеки зупинено транспортування російського природного газу територією нашої держави. Україна також в установленому порядку проінформувала про це міжнародних партнерів. З 1 січня газотранспортна система України працює у режимі відсутності транзиту російського газу. Інфраструктура газотранспортної системи завчасно підготовлена до функціонування у режимі нульового транзиту і надійного газопостачання українських споживачів. Україна йшла до цього рішення упродовж тривалого часу і систематично наголошувала на цьому своїм партнерам. Обсяги транзиту російського газу за останні роки суттєво знизились. У 2023 році вони склали лише 15 мільярдів кубометрів. Це 8% від пікових показників раніше. Більшість інших російських газових маршрутів до Європи уже закриті, включаючи Ямал-Європа через Білорусь та Норд-Стрім дном Балтійського моря, який на початку повномасштабного вторгнення Росії було підірвано. У Європейській комісії також заявили, що ЄС готовий до припинення транзиту російського газу через Україну. За словами представниці відомства, європейська інфраструктура досить гнучка, щоб газ із третіх країн надходив альтернативними маршрутами в Центральну і Східну Європу. Також у Євросоюзі працювали в координації з країнами-членами уже понад рік, аби підготуватися до альтернативних методів постачання. Газова інфраструктура Європи зміцнилася завдяки значним потужностям з імпорту скрапленого природного газу. Також надійність газопостачання посилили заходи з підвищення енергоефективності і розширення використання відновлюваних джерел енергії.
Здавалося б, для Європи це чудесна нагода злізти з газової голки Кремля, яка постачає перш за все шантаж, корупцію та страх до цього регіону. Але ні. Роберт Фіцо продовжує скаржитися, що йому не дають російський газ, а українського президента при цьому назвав жебраком. Володимир Зеленський відреагував на заяви з боку Словаччини. Заяву він зробив у неділю 12 січня. Це, до речі, якраз ті слова, які Роберт Фіцо згадує у своїй промові. Він називає очевидною помилкою Фіцо сподівання, що його тіньові схеми з Москвою існуватимуть нескінченно. Україна, пише президент, пропонувала свою допомогу народу Словаччини на час адаптації до відсутності транзиту газу з Росії, але сам Фіцо пихато відмовився. Багато хто у Європі попереджав його, що не можна просто нічого не робити і чекати. Зараз він намагається піаром, брехнею та гучними звинуваченнями перекласти провину із себе на когось іншого. І от тепер Роберт Фіцо погрожує накласти вето на допомогу Україні. У такий спосіб словацький прем'єр планує тиснути на Зеленського після того, як Київ припинив транзит російського газу. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. Словацький прем'єр заявив, що буде вживати заходів, серед них начебто припинення постачання регуляторної електроенергії в Україну, припинення гуманітарної допомоги або навіть накладення вето на подальшу допомогу нашій країні. Якщо Зеленський вирішив завдати шкоди Словаччині та ЄС, бо вважає, що йому все зійде з рук, то я накладу вето на допомогу Україні на території ЄС, заявив Фіцо. Ти подивися, останній оплот. Дивно тільки, що ця позиція дуже розходиться з офіційною заявою словацького державного оператора. Незважаючи на цинічні погрози Фіцо, Словаччина все ж постачатиме Україні електроенергію. Такою є заява держоператора країни СЕПС. У компанії заявили, що забезпечать будь-які поставки електроенергії в Україну у рамках аварійної допомоги відповідно до чинного договору, укладеного з українською партнерською компанією «Укренерго», пише СЕПС. Згідно з повідомленням, словацька компанія також забезпечує транскордонну передачу електроенергії по всіх локаціях у стандартному режимі. Але навіть якщо Словаччина припинить постачання електроенергії до України, то Польща може наростити її імпорт завдяки перерозподілу пропускної здатності серед інших сусідніх з Україною країн ЄС. Про технічний аспект можливого збільшення імпорту електроенергії з Польщі до України повідомили у компанії «Польські енергетичні мережі». Як повідомили агентству PSE, зараз максимальна пропускна спроможність для експорту електроенергії з країн ЄС в Україну та Молдову становить загалом 2100 МВт. З боку ЄС ця спроможність розподілена між 4 сусідніми з Україною країнами Євросоюзу – Польщею, Румунією, Словаччиною та Угорщиною. На Польщу припадає 15% – 315 МВт. Залежно від умов роботи підключених систем, це значення може змінюватися – наголосила польська сторона. У компанії зазначили, що торгівля електроенергією між Польщею та Україною станом на сьогодні здійснюється через з'єднання 400 кВт Рящів-Хмельницька АЕС. Однак не варто рівняти одного прем'єра до всієї країни. Словаччина залишається відданою Україні. На початку січня мешканці Братислави навіть вийшли на мітинг проти політики прем'єра Словаччини Фіцо. Близько 4 тисячі людей протестували із гаслами «Ми не Росія» і «Ми не російська ганчірка». До уваги Словаччини, окупація почалася. Це ще одне гасло організаторів протесту, які вивели на вулиці кілька тисяч людей. Незважаючи на морозну погоду в столиці, вони прийшли, щоб висловити своє невдоволення діями прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Можемо дати йому пораду, враховуючи досвід. Бронюйте квиток до Ростова вже, поки ще не сезон, бо потім місце може зайняти сусід Віктор. Вам порад давати не будемо, бо ви і так прекрасно знаєте основу основ. Потрібно допомагати силам оборони України. На відміну від цих крикливих політиків, вони беруть і роблять. А ми беремо і кажемо вам: бережіть себе, залишайтеся на зв'язку і па-па.